Це минуле нашого міста. Проте минуле воно тільки для нас. А для нього назавжди залишиться сьогоденням. В лабораторіях Дніпропетровського інституту імені Сталіна їх часто можна бачити разом. Відомого вченого Володимира Йосиповича Лапицького і молодого інженера Валентина Савранського. Адже вчителі, учень стали вари, закохані у свою справу. У Валентина Савранського є і свої учні. Студенти-металурги проходять практику в його бригаді. 3 роки тому прийшов Савранський після інституту на завод імені Карла Ліпкнехта підручним сталевара. Зараз він очолює бригаду, яка виборює право називатися комуністичною. Лише за 5 місяців бригада Савранського дала 500 тонн надпланової сталі. Сьогодні Валентин Савранський розповідає в Дніпропетровському металургійному інституті про свій метод швидкісних плавок. Глибокі знання, скріплені трудовим досвідом, творче горіння, шукання нового – такі риси молодої радянської людини. З таких коротких хвилин життя Дніпропетровська і складалася його історія в 20-му сторіччі.